Мій батько, він завжди казав мені, що ця робота, вона тобі не потрібна, не йди так, як ми, таким шляхом. Краще йди собі десь там на виробництво, до прикладу, в якийсь бізнес. Коли я жив ще в Донецьку і працював, то я працював на виробництві біотехнологічних препаратів. У 2014 році я вже переїхав в Дніпро, і я не одразу пішов у школу. Я працював на багатьох роботах, а в 2017 році я працював репетитором, мені подобалось. І я почав вести інстаграм-сторінку свою, де викладав матеріали про хімію і біологію. Мені писали люди, з якими я вже давно навіть не спілкувався, сказали, класно, в тебе все виходить, давай вже рухай цю тему. Я перейшов з науки і виробництва до вчителювання. Він прийшов з тієї лабораторії, де вивчали, що бактерії застосовуються. Не просто, що класифікація, а воно для чогось потрібно. Діти хочуть робити тільки те, що їм цікаво. Граються і в 3D-моделі, самі роблять якісь експерименти. Це постійні досліди, якісь прикладні навички та знання, тому дітей це дуже захоплює. Я приготував проєкт про вирубку лісів Карпат. Будемо захищати презентацію перед усією школою. Та, мабуть, поїдемо до Харкова на всеукраїнський проєкт. Богдан Іванович не тільки вчитель, але він справжній друг для наших дітей. Можна сказати, дуже не любив хімію, але він якось зацікавив мене своїм методом, скажімо так, донесення інформації. Це психологічна така виснажлива робота, і треба мати дуже стійку нервову систему, щоб це все витримувати. І каякінг він дає якраз можливість розслабитися і відчути задоволення, і спостерігати за природою. Я не вірю в ці історії, що ми прямо дуже швидко там переселимось на Марс. Тобто мені здається, що краще було якось гроші та ідеї вкладати в нашу планету. Про цілі сталого розвитку я якби чув, десь бачив їх, проте я ніколи про них не задумувався. Я поцікавився цією темою, і ми якось просто зацікавлювали їх екологічними проєктами. Ми хочемо виграти грант на конкурсі Upshift, хочемо змінити пластикові стаканчики на багаторазові. Моя мрія – зробити STEM-лабораторію в селищі на Донеччині. Мої батьки родом саме з селища прямо поруч з лінією фронту. Я дуже сумніваюсь, що в цих дітей дуже багато можливостей. Якщо в них буде такий простір, ми, як українці, його туди привеземо, мені здається, що вони це оцінять. З чого треба починати? З себе, звичайно, в першу чергу.